початок я хочу просто вас всіх привітати і підкреслити, наскільки мені важливо сьогодні тут бути. Ми всі розуміємо, яку роль в українській історії відіграє жінка в українському суспільстві. Ми будемо говорити багато про Анну, але я вам хочу сказати, з яким благословенням я тут є з вами. Сьогодні мене бути тут благословить моя мама, якій сьогодні в Америці сповняється 90 років. Моя мама родилася в Україні, але більшість свого життя прожила поза нею. Дехто тут з Львова, може, її знає. Сьогодні дуже багато для мене символіки є. І я думаю, що українська жінка в історії і через свою історію має дуже багато чого сказати Європі про Україну, і не тільки про Україну. Я хочу подякувати пані директор вам за це, що ми маємо нагоду тут зустрітися, Наталію, всім, Катю Котенко, всім, я не знаю, всіх, які працювали над підготовкою, і всім, що сьогодні прийшли, тому що я думаю, що ми починаємо разом з вами щось надзвичайно важливе. Воно є важливе для України, але воно також є важливе для Франції. Хто, може, десь чув деякі мої виступи на Майдані з перших днів, може, згадає. Я вважаю, що наше перетворення, яке відбувається таким звідистим шляхом, болісним, дорогою ціною, воно назріє, дозріє, коли ми зрозуміємо, що наша асоціація з Європою є для того, щоб ми дали щось Європі. Ми переконані, і не без підстав, що ми маємо дещо отримати. Але ми маємо чим поділитися. І в таких зустрічах це не йде мова так по-бухгалтерськи, а скільки ти мені дав, а скільки то важить мій дарунок, а які він має розміри. Він є у самій зустрічі цінний. Україна має зустрітися конкретно з Францією і її збагатити цією зустрічю. Ми не є другосортні, ми не є жебраки. Мені якісь обділені Богом. І це нам слід зрозуміти після Майдану. Уявіть собі, рік, цілий рік весь світ мав Україну перед очима. Перша, друга новина. Ми кажемо, що а то минулося. Але цілий рік весь світ дивився на Україну. І вже Україну не забудуть. Це не якась, знаєте, питання нації. Це і ти, це я, це ми. Україна показує інші речі. Ви знаєте, що держбюджет Німеччини є в приблизно 60 разів більший, ніж держбюджет України. Населення Німеччини 80 мільйонів. Це два рази більше, ніж населення, яке є поза окупованими чи анексованими територіями. Німеччина прийняла 1 мільйон біженців. Є соціальні різні проблеми, політичні. Україна прийняла 1,5 мільйона. Ми навіть не звертаємо увагу на це. Воно відбулося безшумно. Очевидно, це є наші люди. Вони інтегруються легше, можливо, ніж сирійці в Німеччині. Але це колосальний подвиг. Це країна, яка два рази більша населення і в 60 разів має більший державний бюджет. Тут відбуваються надзвичайні речі.
надзвичайно густинні, жертовність, подолання неймовірних історичних перепон. І тому, і саме у такому контексті, цей проект є важливий, і ми хотіли би з ним з вами поділитися. Отже, Саліс, ця церква. Я пропоную, щоб ми розвивали широко міф у сенсі глибинного пояснення, символіки, яка несе глибинне значення. Але щоб ми також були історично критичними. Я прошу вас бути носіями фактажу, в який входить велику історію і великий міф у цьому філософському значенні. Не міф як неправда, а міф як надправда, надфактаж. Ця церква, ми починаємо ще з іспиту. Хто може сказати, з котрого вона століття? Тобто катакомби є старі, є церква 17 століття. Тобто це не є церква, яку будувала Анна. Це не є церква Святої Анни, бо Анна Ярославна ще не є канонізована. Церква є яка? Які святі? Бориса і Гліба. Це перші святі української землі. За що вони були канонізовані? За те, що вони свого брата любили до смерті. В час політичних пертурбацій, соціальної кризи, після смерті Володимира, коли була боротьба за владу, Борис сказав Святополку Окаянному, відсутності мого батька після його смерті, ти мій батько, і я на тебе не підніму меч. І в радикальний спосіб в першому поколінні християнства ці два сини Володимира від сестри царгородського імператора радикально пішли за слідами Христа, як зробила наша Небесна Сотня. Як зробила Україна з Кримом, це парадоксальний момент, є багато дискусій, але ми ще побачимо, що Борисоглібська постава України щодо Криму принесе великі плоди. Отже, ми маємо Володимира, наша катедра є святого Володимира в Києві. Ми маємо церкву Бориса і Гліба, його синів, і центр культурний їхньої племінниці, Анни, яка ходила по тих вулицях, яка там дивувала місцевих людей свою іншістю, дивувала, вивчивши все їхнє і знаючи ще дуже багато чого іншого. Уявіть собі, вона десь тут ходила, от під цими мурами. Пані директор мені нагадала, сказала, що отут віднайшли тепер її підпис Софії, подібний до того, який знаходиться в рукописах Франції. Уявіть собі, її бабця, тобто дружина Володимира, це є царгородська царівна. Царгород, мільйон людей. Париж в той час, не знаю, чи мав 90 тисяч. Може, я думаю, менше навіть. Багато менше, так? Може, 30 тисяч. Розумієте, які це традиції є тут в родині? Тут, під цими мурами. Про це все говориться. Тут згадується, як в Царгороді, як на Босфорі. Що це є ці простори? Які мови? Які тексти? І Анна їде до цього місця. Це мій єпископський герб, який розвиває цю тематику. Там бачите Бориса і Гліба, які обнімаються, які є в червоному кольорі. Ще що ви бачите в тому гербі? Тризуб. Тризуб.
правда. Тризуб – це знак чий? Володимира. Це наш знак, але це також трійця. У трійці християни вірять, є три особи. Бог, Отець, Син і Дух Святий, які є в досконалих стосунках. І ми створені на образі подобу Божу, ми потребуємо бути в стосунках, у відношенні. Отже, на найглибшому богословському, філософському рівні пропозиція, яку ми робимо, це є бути у досконалих відношеннях, братських, жертовних, радісних, життєдайних, як у трійці, як у Бориса Єгліба. Про гарт можна би довше говорити. Переходимо трохи до інших кадрів. Отже, тут це аббатство, яке вона створила. Там тепер є школа. Тобто підвалини є з періоду Анни. І це аббатство знаходиться на відстані, не знаю, чи там 300 метрів є від цієї церкви. І тому ми цю церкву хотіли купити. Вона майже 200 років не використовується як храм, там був музей, мисливство, там був якийсь архів. Іншими словами, це було приміщення сакральне, яке вже давно було десакралізоване. І як ми його купили і сказали, що там буде церква, багато людей в Сан-Ліс дуже цим зраділи. І сьогодні ми вже раз на місяць правимо нашу літургію візантійську по-французьки, і приходить там 20-25 французів на ці богослужіння. В цьому аббатстві є перший пам'ятник Анни Ярославної, який давніше був. Колись там писало не Анди Київ, а писало Анди Русі. Але коли Анне Кантер, чоловік, був мером Сан-Лісу, зробилася, так би сказати, історична корекція. Згодом в час президентства Віктора Ющенка і за його підтримки, і за його прямої участі у самій події був посвячений цей пам'ятник. Дуже динамічний, в такому репрезентативному, просторому парку. І саме тут ми кладемо квіти до цього пам'ятника і відбуваються такі зустрічі, коли ми вшановуємо пам'ять Анни Ярославної. Такі найбільші моменти – це є завжди кінець листопада і третій тиждень травня. Цього року це буде 22 травня, і ми вас щиро запрошуємо на ці святкування. Крім того, школа в Сан-Ліс, французька звичайна школа, це імені Анни, як вони кажуть, Анни Київської. Тут видно документ за підписом Анни. Там внизу. Кириличними буквами Анна Рен, Ренна, тобто Реджіна, в латинській, але в слов'янських буквах. Це в 13-му році відбувалося це святкування, якраз цей момент під цим пам'ятником Петро Олексійович мав поняття, що його чекає. Приїжджайте до Сан-Лісу, і це початок нової кар'єри. Дивіться, який він ще тоненький і молоденький. Це владика, це між іншим владики Борис і Гліб. Гліб – це український єпископ Лондон, і ми так близько співпрацюємо. Дуже гарний єпископ, надіюся, що ви з ним познайомитеся. Ці святкування щорічні, якраз цього року хор з Торонто приїхав, дуже гарний хор Веснівка. Цього року це буде 22 травня. Отже, за кошти українських меценатів з різних країн світу прибрано цю церкву. З різних країн, але більшість з них було зі Львова. 150 тисяч зложили львівські меценати, які приїхали в грудні 12-го року, подивилися церкву, сказав, ми мусимо цю церкву купити. Потім долучилися інші меценати з Києва, з інших країн. І один аргумент було, знаєте, на того, щоб
християни не купили. Але для мене це не був найважливіший аргумент. Це ясно, що ця діяльність, зокрема в цей ідеологічно напружений час, викликає певні реакції, і я думаю, що сказати, декого жаба дусить. Але уявіть собі така церква в такому місці. Сан-Ліс – це так, як центр Львова, тільки ще старший. І це місце, де французи фільми знімають, щоб мати колорит середньовіччя. Там є прекрасна готична катедра. Гарні місця, знаєте, відпочити. Близько є Шантії, є різні розваги, там, змагання кінь на конях. Просто це місце дуже насичене французькими традиціями. І тут за 200 тисяч євро ми купуємо церкву з тесаного каменя, структурну, солідну. Дах практично не тече, там десь знайде одна чи друга цятка. З такими готичними катакомбами, середньовічними, і ще з римськими підвалами, які просто надихають уяву, щоб поринати історію і розвивати наше розуміння нашої ролі в Європі. Тут богослуження всередині. Ви бачите, це чисте полотно. На цих стінах можна робити різні речі, виставки. Тут немає якогось бароко, якого не можна доторкнути, і, знаєте, яке заважає. Просто це є поле до нашого попису. От так виглядає, яка чистота ліній у цьому храмі, яка там акустика є прекрасна, яке світло. Тут цей відомий, може найбільш відомий сьогодні в світі український диригент Кирило Карабець з нашим таким любительським хором провів дуже цікавий концерт минулого року. Тут історія роду від Анни. Нам людина Ющенків подарувала такі різні портрети, які дозволяють побачити образно, символічно, можливо, бо ми не знаємо, як всі виглядали в той час, ти всіх нащадків Анни. Я не знав, що то є в слайді, то таке, то... Але це також є, ця відзнака, очевидно, не... Що я там зробив? Я мало зробив у Франції за короткий час. Це була відзнака українцям. Це було після Майдану. Французька держава хотіла показати свою увагу до українського подвигу. Воно спочило на грудях єпископів, але це і ваш орден. Це і вам всім, які були на Майдані, які годували, які співали, які молилися, які не знали ні дня, ні ночі, які відновлювали нашу армію, які приймали біженців, які лікуєте, відвідуєте ранених. От це є щось, що Франція шанує і відзначує. Тут можна подивитися, як на певні ескізи. Отже, це є тут, ми бачили вхід, і бачите переріз цього храму і його підвалу. Власне, тут є така світло, чи ні? В цій частині передбачається конструкція входу і такого, як би сказати, прийомного приміщення до музею і культурного центру. От там ви бачите в синенькому кольорі двері,
такий прилавок зустрічі, де також можна якусь літературу, сувеніри продавати. Видно потім сходи, які проводять до гори. Цей чорний такий, темніший трошки квадрат, це є ліфт для неповносправних. І якщо тим сходами або ліфтом піднятися, ми опинюємося на поверсі самого храму. Є перша ця рожева каплиця, потім синє приміщення, і тоді спускаються зелені сходи, які провадять до цих підвалів, до готичного рівня. Там, як би сказати, ті сходи зелені, ми бачимо лише половину їх. З другого боку також є вхід до цих підвалів. Бачите тут ці зелені сходи. Вони провадять до готики. А на горі ми бачимо храм, там темнішим жовтим кольором відзначене місце, де мало би бути святилище, іконостас. Ці сині приміщення, пов'язані з сходами, зараз передбачається в наступний спосіб. Це має бути місцем подорожі Анни з Києва до Франції. Рожева частина – це має бути представлення Київської Русі і України взагалі. Загальний план при допомозі візуальних там картин, пояснень, текстів, але також аудіовізуальних екранів і фільмів. Хтось, хто приходить в це приміщення, знайомиться з тим, ким ми є. З того місця, з тою цивілізацією знайомиться, звідки Анна прийшла, приїхала. І потім ми би хотіли, щоб в цьому музеї людина могла пережити цей трансфер. Що це є переїжджати з одної культури в іншу? Сьогодні це доволі легко. А що це було тут? Отримувати благословення в Софії від свого батька і бути більш-менш певним, що ти ніколи вже не побачиш ні батька, ні матері, ні сестер. І що ти приймаєш цю складну жертву, цю місію до кінця свого життя бути королевою Франції, представляючи там свою батьківщину. Що це було їхати возом, без душі, без, знаєте, всяких дил? Що це є сьогодні для наших біженців? В Парижі 80% українців є без документів. Що це є сьогодні міграція? Тобто це є дуже цікава тема, яка в різний спосіб може пояснюватися саме у тих проходах. Ідучи, відвідувач цього культурного центру буде втягнений в тематику переїзду. А переїзд веде до зустрічі, а зустріч дає нове життя. Війшовши, ви бачите цю синю частину, ми бачимо зелені приміщення в підвалі. І там мав би бути один зал, де була би постійна виставка про Анну саму, про її рольні історії, про її нащадків. А другий, більший зал, який має такі склепіння, він десь є висоти цих світел, розміру трошки менше, як ця кімната, дуже інтимне приміщення, де ти відразу відчуваєш епоху середньовіччя, там би мали бути різні змінні виставки. Там також можна мати якийсь прийом, якийсь коктейль, якісь
таку дружню зустріч, розмову, спілкування. Це, вибачте, це рожева частина, тут ті склепіння, видно, і видно ці сходи, які спускаються вниз. А зелена частина є там, де мала би бути виставка про Анну. Тут йдуть ці різні пояснення.